Ще один скандал оповив Україну на міжнародній спортивній арені. Екс-губернатор Ріо-де-Жанейро Серджіо Кабрал, обвинувачений в корупції, заявив, що підкупив почесного члена Міжнародного олімпійського комітету Сергія Бубко і ще вісьмох під час голосування за столицю Олімпійських ігор 2016. Про це він заявив у Федеральному суді Бразилії. За його словами, ще в 2009 році він познайомився з президентом Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій Ламіном Діаком. Саме він Кабралу пообіцяв забезпечити для Ріо 5 або 6 голосів в обмін на $1.5 мільйона. Згодом Діак допоміг здобути ще 3 додаткові голоси за $500 000. Додам, що серед них був не тільки Сергій Бубка, але й 4-разовий золотий призер з Росії Олександр Попов. Зважу, що наразі Кабрала визнали винним у 9 корупційних справах. Він засуджений на 198 років.